Вихідні пройшли у нас спокійно, тихо, мирно, незважаючи на часті повітряні тривоги, зокрема сьогодні вночі, вчора в день. Але ми живемо спокійно, тому традиційно дякую Збройним силам України. Щодо стан справ в місті, об'єкти критичної інфраструктури і підприємства працюють без змін, водопостачання, водовідведення. Вчора у нас була невеличка аварія з приводу електропостачання, майже все місто у нас було без електроенергії. Але завдячуючи нашому Смілянському РЕМ, вона була ліквідована в короткий термін часу, за годину буквально ми її ліквідували, тому така у нас була негативна подія на вихідних. Зокрема, хотів би зупинитися на закладах освіти, дошкільних навчальних закладах. Ми на минулому тижні наголошували, що в нас працює один дитячий навчальний заклад, ДНЗ, це садочок. Тому ми продовжуємо, ми обіцяли, що протягом цього місяця будемо працювати над укриттями, які в нас в дитячих навчальних закладах. Ми вже з сьогоднішнього дня відкриваємо ще два дитячих навчальних заклади, два дитячих садочки. Ви можете за детальну інформацію звернутися в управління освіти, молоді і спорту. Вони озвучать, які навчальні заклади ми відкриваємо з сьогоднішнього дня. І далі будемо продовжувати. Є в нас план відкрити в кожному мікрорайоні, хоча б по одному навчальному закладу, створити групи спільні, де ви могли б залишати дітей. Поки що працюємо в такому напрямку. Задля безпеки не буду говорити, які це дитячі навчальні заклади. З приводу атестатів були звернення, зокрема, в прямих ефірах не видаються атестати 11 класу. Ну, зрозумійте, що не виконавчий комітет, не орган місцевого самоврядування не друкує ці атестати. На цьому тижні нам обіцяють ці атестати надати. Ми розвеземо по загальноосвітнім школам, і потім вони будуть, зокрема, директорами і класними керівниками видаватися дітям. Тому сподіваюся, що протягом тижня ми їх всі отримаємо в місто, і потім вони будуть роздані дітям уже, зокрема, на руки. В іншому все працює без змін, транспортна інфраструктура працює, паливна криза продовжується, але комунальні підприємства забезпечені на цьому. Працюємо в гуманітарному напрямку, надаємо і внутрішньо переселеним особам часткову гуманітарну допомогу. Зараз формуємо заявку, відправили на обласну військову адміністрацію для отримання допомоги для внутрішньо переселених осіб. Тому, будь ласка, звертайтеся, кому потрібно. Це і наш центр надання соціальної підтримки соціальних служб Інга Вікторовна, це і громадська організація «Воля і право», це громадська організація «Січ», які продовжують годувати безкоштовними обідами. Хто потребує, виконавчий комітет, звертайтеся в індивідуальному порядку, поки що вирішуємо. Масово не роздаємо продуктові набори, а в індивідуальному порядку обов'язково всім будемо допомагати. Тому всім щиро дякую і смілянам за те, що підтримують наш такий загальний волонтерський рух. Щиро дякую Збройним силам України. Все буде Україна і слава Україні!